Я не говорю імені своєму. А коли нині підношу слово, то підношу слово його в імені народу, там тільки перетерпівшого і ще нині страдаючого. Бо тільки в єдності, тільки в силі, тільки в злуці ми можемо щось досягнути. А друге, що повинно лишитися навіки в нашій і глядучі пам'яті, то є стремління до зрілості. Через півстоліття від того часу, як патріарх Йосиф заснував у Римі Український католицький університет, відбуваються події, які стали знаком зрілості його церкви та народу. 7 тисяч прочан з цілого світу прибули до відновленого собору Святої Софії і Українського католицького університету у Римі. То, що казав патріарх Йосиф, це нехай ця земля, ця посілість буде клаптиком рідної України на гостинній італійській землі. До Києва на освячення Патріаршого собору з'їжджаються його будівничі з цілого світу. І всі роки праці, які ми вкладаємо з благословення церкви, я думаю, що це були ті цеглинки, які кожен з нас, кожен катехет у світі, де знаходиться наша українська душа, він будував цей собор. Упізнати Божу любов у своєму житті сотням тисяч віруючих допомагають випускники катехетично-педагогічного інституту. За 17 років праці тут отримали освіту близько 5 тисяч катехітів, які сьогодні працюють у 20 країнах світу. Дві третини з них – це миряни. У Львові патріарх Святослав освячує наріжний камінь Церкви Божої Премудрости, яка, подібно як Софія Римська, буде воздвигнута поряд із новим навчальним корпусом УКУ. В країні, яка знаходиться в депресії, в апатії, причому депресії економічні також, Український католицький університет – це оазис зростання. Багатообіцяючий академічний рік розпочинається з відкриття нового корпусу. Тут навчатимуться історики, бізнесмени, IT-менеджери, медики та лідери громадських організацій. Патріарх Святослав проголосив новим ректором університету визначного організатора академічного та церковного життя, довголітнього ректора Львівської духовної семінарії, отця доктора Богдана Праха. Я все називав отця Богдана Праха отцем ректором. По-іншому мені ніколи не виходило до нього звертатися. А сьогодні мені особливо є приємно привітати його як новопроголошеного ректора Українського католицького університету. Владика Борис Гудзяк став президентом університету. Я хочу вас запевнити, що я не лишаю УКУ. Що я розумію, що підтримка ще потрібна. І тому університет встановлює посаду президента, який має певні моральні відповідальності, який мав би чувати над місією, напрямом університету. Гаслом святкувань 50-ліття заснування Українського католицького університету є слова блаженнішого Йосифа Сліпого: «Великого бажайте». Тут у Львові ми мали можливість відновити цю велику ідею, це велике бажання патріарха Йосифа Сліпого тільки завдяки великій жертвенності всіх, які своїм серцем, своєю любові огортали нас і давали свою лепту, давали свою молитву, давали своє серце, щоб ми могли давати тим дітям, тим молоді і цілій Україні нову радість і нову перспективу. People here on the ground in Ukraine are doing tremendous work, but it's donors in America and Canada, Europe, across the world who helped enable them. I really believe that the hands of the people who are working at UKU today are the hands of Jesus Christ in Ukraine today. But those hands are given life and given power and the ability to move and do things by those donors all across the world. Серед цьогорічних випускників університету вперше магістри журналістики. Більшість з них вже отримали запрошення на працю в провідні українські медіа.
Нам потрібно формувати, виховувати не лише професійного журналіста, але й відповідального журналіста. Відповідальність – це вже є не лише професійні стандарти, це вже є етика, можливо, навіть ширше, це вже є певне дотримання моральних засад, які є універсальними і які сповідуються, зокрема, в українському суспільстві. Унікальне середовище підприємців та менеджерів українського бізнесу за 5 років праці сформувала Львівська бізнес-школа. Ми розуміємо, що наша роль в розвитку країни є дуже велика. Тобто те, що ми намагаємося зараз зробити, це підготувати оцей середній клас і підготувати людей, коли відкриється можливість, щоб бути готовими до дій. Лише за минулий академічний рік різні підрозділи університету провели близько 400 шкіл, симпозіумів, презентацій та конференцій. УКУ має одну благородну ідею, він не завжди її відверто говорить, не признається, але десь вона це сидить свідомо чи підсвідомо. Ми просто хочемо стати українським Кембриджем, Гарвардом чи Оксфордом. What's being modeled here is a university in service to culture. And culture at the basis of a free and virtuous society. So what's going on here has implications for the whole world. Ключовою подією філософського життя України стала літня філософська школа. На цій школі студенти та аспіранти з різних міст України та Росії говорили про прощення. У нас не схильні говорити зараз в Україні взагалі про прощення, не схильні говорити про примирення. Українці інколи відчувають себе такими послідженими, що самі згадки про толерантність, про якусь слабкість, так, у них викликають роздратування і дедалі більше пошуки сильної руки. Саме про взаємне прощення йшлося представникам ректорату, коли на тлі відзначення роковин Волинської трагедії в черговий раз загострюються польсько-українські взаємини. Молитва над польськими могилами у Павлівці і над українськими могилами в Сагрині, молитва проведена спільно польською громадою і українською громадою, людьми доброї волі з обох народів, які розуміють, що немає кінця ланцюгу помсти. Плід праці цілого життя визначного колекціонера – пана Івана Гречка буде в постійній експозиції музею УКУ. А це найбільша в Україні колекція гуцульської та покутської ікони на шклі 19 століття. Прийміть наш вислів вдячності за вашу довіру. Бо нема більшої довіри, ніж та, коли ти свій життєвий скарб комусь передаєш. Дивлячись на нинішній день, можу сказати, нині відпускаєшся, владико, по глаголу твоєму сумиром, як видістав очі мої, що моя слава, не моя слава, а слава Божа, моїми руками не пропала на нашій землі. Хоч всі старалися, щоб вона пропала, щоб і знаку не було із того, що наш народ творив. УКУ стає співорганізатором перших гірськолижних змагань блаженного Йосифата Коцеловського. Церкві також нам потрібно шукати мови 21 століття, близькості священників, єпископів до людей. Сьогодні спорт, природа – це і місце, де є наші люди. Нам треба йти до них, там, де вони знаходяться. І я думаю, що дуже важливо є підкреслювати, що християнство – це не є система заборон, це не є моралізм, а це є паломництво від одної слави до другої слави, від одної Божої слави до другої слави. Ми покликані до щастя, до радості, до миру. Спілкування відбувається також на найвищому міжнародному рівні. Лише в 2013 році університет відвідали посли Австрії, Бельгії, Німеччини, Словаччини, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки та Великобританії. Very much enjoy the discussion I had with the students about a range of issues in international affairs. And my impression was that I was very much talking to an audience of people who think very deeply about these issues
and who think very deeply about the future of their country. And having met the people here today, I'm very optimistic about that. 160 студентів з різних куточків України, сім'ї кураторів, гостьові професори творять спільноту колегіуму імені патріарха Йосифа Сліпого. Це перше такого роду університетське середовище в Україні. Я був у малій семінарії в Римі, і спільнота наших настоятелів для нас також була певним прикладом. Ми дивилися, як вони живуть, як вони спілкуються між собою, як відбувається їхня трапеза, знаєте, до чого вони нас закликають. Тобто реально ці люди в твоєму житті залишають певний відбиток. Чому? То тому що наші студенти зараз тут з нами більше часу проводять, ніж зі своїми батьками. До колегіуму запрошують визначних науковців, дипломатів та письменників. В колегіумі проживає Роксолана Кузів, студентка другого курсу гуманітарного факультету. Більш якось ти відкритий для світу. Ти якось вчишся спілкування, розумієш більше людей, починаєш розуміти їхні вчинки. В ранньому віці Роксолана залишилася без батьків. Її вихованням займалася бабуся. По ягоди ходить, по гриби, по черницю. Бо з того виживаємо. А що виживаємо? Літо годує землю. Чоловіки косять, жінки, звичайно, складаються сіно, потім навесні картоплю, садити кукурудзу, цибулю, огірки, помідори і тому подібне. А потім осінню це все збирати. Слава, йди напій! Так що ввечері люблю щось почитати. Хоч дуже часто так приходиш замучений, прямо так падаєш. І, ну, типу, нічого вже не хочеться. Для Роксолани, як для багатьох інших потребуючих студентів, університет шукає спонсорів. Цього року в мене крутіша стипендія, ніж минулого. Минулого просто навчання і колегіум. А цього року ще на книжки гроші мені виділяють і на харчування. Хто більші, хто менші, але абсолютно всі студенти УКУ отримують стипендії на навчання. Студент платить 600-800 доларів на рік в залежності від року навчання або програми, на які він навчається, що становить приблизно 25% від цілої вартості навчання. А інших 75% це добра воля наших жертводавців. Він зараз виглядає як щось унікальне, як щось, що дуже різко виділяється на фоні, на тлі всієї української системи освіти. Я абсолютно переконаний, що через певну кількість років, і наша робота зробити цю певну кількість років меншою, щоб вся українська освіта була така, як Український католицький університет.